Художник і теоретик мистецтва, один з піонерів абстрактного живопису, він стрімко вирвався в лідери російського авангарду. Відкиньте кохання, відкиньте естетику, викиньте тюки мудрості. У новій цивілізації мудрість не має значення. Я звільнив свідомість кольору, писав автор «Чорного квадрата» Казимир Малевич. Казимир Северинович Малевич народився в 1878 році під Києвом у родині вихідців з Польщі. Служба батька, управителя на цукроварних заводах, вимагала постійних переїздів з одного села в інше. Казимир згадував: «Я допомагав селянам вимазувати глиною підлогу хати і робити візерунки на печі. До 16 років я малював, здається, усе – і корів, і коней, і людей, як малювали художники в журналах». На настійну вимогу батька юнак закінчив п'ятикласне агрономічне училище. А коли родина переїхала до Курська, 23-річний Казимир став вести рутинне життя дрібного чиновника, обтяженого родиною і дітьми. Але пристрасть до малювання вимагала виходу. Малевич тричі подавав прохання про допуск до вступних іспитів у Московське училище живопису, ліплення і зодчества. І тричі одержував відмову. Але це його не зломило. І в 1907 році, переїхавши з родиною до Москви, Малевич став відвідувати заняття в школі-студії Федора Рерберга, одного із засновників Московського товариства художників. Родина жила надголодь, і, не витримавши злиденності, від художника пішла дружина Казимира Зглейц. Про сина і дочку Малевича стала піклуватися його друга дружина, дитяча поетеса Софія Рафалович. Тоді, на початку ХХ століття, у російській поезії та живописі, як у дзеркалі, відображалося нелегке народження нової епохи. На виставках авангардних груп «Бубновий валет» і «Ослиний хвіст» з'явилися перші кубофутуристичні роботи Малевича. Художник також читав лекції, ілюстрував книги, розробляв костюми і декорації для футуристичної опери «Перемога над сонцем» і навіть узявся за її режисуру. Тоді у нього і зародилася ідея картини, яка стане скандально популярною. У 1915 році на петербурзькій виставці «0-10» Малевич представив 39 незвичайних полотен. Геометричні фігури, числа і фрази нагромаджувалися одна на одну. І серед цього виру ірраціональності – гранично простий чорний квадрат. Малевич вважав себе засновником нового напряму безпредметного мистецтва і назвав його «супрематизм», від польського «супремація» – «перевага». Відразу після революції нова влада лояльно ставилася до авангардного мистецтва. У Москві і Петрограді виникли незалежні художні майстерні. У 1919 році Малевич на запрошення Марка Шагала приїхав до Вітебська викладати в Народному художньому училищі. Незабаром амбіційний і настирливий Малевич звинуватив Шагала в неореалізмі і скинув його з поста міського комісара мистецтва. Шагалу довелося виїхати з Вітебська, а Малевич організував групу «Уновіс» – утверджувачі нового мистецтва. Чи не я той новий земний череп, у мозку якого відбувається новий розквіт і створює нові життя, писав художник в одній зі своїх численних робіт з теорії мистецтва. Учні обожнювали Малевича і на вилогах носили знак свого вождя – чорний супрематичний квадрат. У 1922 році художника призначили директором Інституту художньої культури в Петрограді. Але через 4 роки ситуація в країні змінилася. Абстрактне мистецтво, як далеке від ідеалів соціалістичного реалізму, піддалося жорстокій цензурі. Малевича зняли з посади, інститут закрили. Художник мріяв про поїздку на Захід, до Парижа, але отримав дозвіл лише на виїзд до Польщі і Німеччини. У 1927 році на щорічній берлінській художній виставці полотнам Малевича був виділений цілий зал. «Німці зустріли мене, краще не придумаєш. Я страшенно хотів би, щоб ви подивилися, яке до мене ставлення в іншій державі». Але після повернення на батьківщину Малевича заарештували як німецького шпигуна.
Його врятувало тільки заступництво давнього друга, який обіймав високий пост. Коли публіка вже почала розуміти і сприймати супрематизм Малевича, він зненацька повернувся до створення портретів. Тепер з-під пера художника, який багато чого пережив, виходили дивні, пронизливо невиразні людські фігури, у яких замість облич були різнобарвні овали. Малевич писав: «Композиція виникла з почуття самітності і усвідомлення життєвої безвиході». Творець супрематизму помер у 1935 році. Власний похорон він перетворив на останню персональну виставку, спроєктувавши для себе супрематичний саркофаг. Після смерті Казимира Малевича всі його роботи, що експонуються в державних музеях Росії, винесли в запасники. Їх знову відкрили для публіки лише в 1958 році. Суперечка про цінність супрематичних полотен триває і досі.